22 квітня Кабмін ухвалив рішення, яким дозволив спортсменам-збірникам з олімпійських, неолімпійських та параолімпійських видів спорту тренуватись індивідуально. Відтак атлетам можна бігати на стадіонах, їздити на велосипедах та переміщуватись на індивідуальних візках. Тетяна Щевінська підкорювала міжнародну арену неодноразово. Її рекорди є гордістю України. Але, на думку спортсменки, подібний дозвіл ненабагато покращить ситуацію, в якій наразі опинилась вона і її колеги. Це залежить, напевно, від виду спорту, адже легкоатлетам, напевне, трішки простіше, ніж нам, велосипедистам так само, а в нашому виді спорту, скажімо так, це мало допомагає. Але маємо, що маємо, скажімо так, майже ніяк не вплине, оскільки нам таких навантажень замало, нам обов'язково потрібно залізо і зал, так само жимові лавки, стойки для присідань, але зараз можемо більше часу знаходитись на свіжому повітрі і якась розминка також не завадить. Наводить приклад в її виді спорту – підтримувати належну фізичну форму без тренажерного залу та, зокрема, штанги – майже нереально. Отож, хвилюється, як вплине на результат майбутніх змагань те, що одні спортсмени мали доступ до зали, а інші – ні. Але готуватись якось потрібно, і багато спортсменів переносять тренажери додому, якщо є ця можливість, а хто не має можливості, там, ну, викручується вдома, як можуть, хоча б підтримувати хоч якусь форму, але без заліза це майже неможливо. Також це може позначитись і на заробітній платі, яку спортсмени отримують завдяки своєму результату, адже він не має бути гіршим, аніж минулорічний. Ну, я надіюся, Міністерство молоді і спорту нас зрозуміє, адже це не від нас залежить оці всі, скажімо так, події, і контракт нам продовжать. Можливо, візьмуть це до уваги якось минулорічні там досягнення спортсменів. Або ми ще встигнемо десь виступити. Тож Тетяна продовжуватиме по максимуму виконувати вправи з вагою власного тіла. Але сподівається, що найближчим часом все ж зможе повернутися до тренувань у залі. У звичайних для себе умовах. Цього бажає і олімпійський чемпіон, а за сумісництвом і народний депутат Жан Балинюк. 22 квітня він звернувся до прем'єра з проханням внести правки у карантинні обмеження. Саме щодо організації тренувань спортсменів. Не всі види спорту, на жаль, може тренуватися в умовах, які надає нам вулиця. Тому від себе особисто і від спортивної спільноти хочу звернутися до вас, щоб ви дали доручення до профільного міністра, до, напевно, міністра охорони здоров'я і головного санітарного лікаря, щоб вони опрацювали можливість все ж таки надання можливості тренуватися спортсменам.